Чайка на крижині. В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом вже і приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала, що ж робити, бідувала в старій і тодішніх зів'ялих трав. Я, коли лютувала, стелила рядно, ожеледець, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів, все збиралась на силі, та не встигла оглядіться, як проснулись дерева і на одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки, лід кришився, б'ючись, об каміння берегове. І нарешті по одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась, чи, бува не до самого моря, чайки держаться гурту, а ти відпливеш одна. А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну, а що як її підмиє вода весняна? Ну, а що, коли їй та удержать? Тебе несила затріщить і відломиться, піде вода кругами. Дивна, людино, я ж маю крила, на що крилатим грунт під ногами.